Вітаю вас, друзі, як завжди, ці полі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні у нас буде розмова прям дуже цікава, на мій погляд, тому що, з одного боку, під час війни говорити про якісь там посилені засоби контролю, які має там застосовувати держава, часто вважається не комільфо, тому що, мовляв, ну це ж все заради безпеки людей, вокруг же ж диверсанти і враги, ну, як, це да. Але питання в тому, що дуже часто під цю історію держава, в принципі, завжди діє по принципу захапати якомога більше повноважень, поки ці повноваження можна захапати. Да? Це стандартна, в принципі, логіка дій бюрократичного апарату. І от у нас дуже цікаві речі останнім часом почали випливати, які, ну, я б сказав так, виникає питання, а чи дійсно це потрібно з точки зору от тої безпеки, про яку ми говоримо зараз під час війни? Ну, власне, про все це ми зараз поговоримо з пані Іриною Корженковою, яка у нас юрист-аналітик, Центр спільних дій. Вітаю вас, пані Ірино. Добрий день. Ну, от, власне, давайте зразу бика за рога візьмемо. Нещодавно, я так розумію, наше дорогое, любиме, саме лучшее на світі, МВС, яке ми дуже любимо, не будемо поганих слів казати, хоча дуже хочеться. Не факт, що я їх ще не скажу сьогодні. Хоче у нас посилити, так би мовити, систему. Ви мене виправте, будь ласка, не просто посилити систему відеонагляду, а як би так сказати, тотальна відео. Ну, я не знаю, сліжка. Відеомоніторинг. Ну, назвіть це моніторинг, для мене це сліжка. Тобто, ну, в общем, от просто тільки що в туалет вам камеру не поставить. Поясніть, будь ласка, що це за проєкт? Що це, як це, на якому це етапі, чи це нас вже очікує? Тому що, чесно, коли я бачу наш МВС, і вони хочуть ще більше за кимось слідкувати, то я їм про Дмитрука хочу згадати, як нормально послідкували з нардепом. Ну, ваш прикордонники ж теж МВС, правильно? Відмінно. Нормік? Супер. Ну, вам ще каких-то них не вистачає повноважень, ублюдки. О, вибачте. Все, слухаю вас, пані Ірино. Отже, щось цікавого, цей законопроект зареєстрували ще наприкінці лютого цього року. Угу. І ось... А хто? Народний депутат, група народних депутатів від «Слуги народу» на чолі із В'ячеславом Медяником, який, до речі, склав мандат. Якщо ви пам'ятаєте, напевно ж пам'ятаєте, знаєте в курсі. Ну, ви нагадаєте людям, за що, щоб говорити, люди були. Він же у нас склав, він же ж, а він не корупціонер чи що? Я от забув, в чому його прикол, щоб от саме це, ну, зараз ви кажіть, я зараз погуглю. Він достроково вирішив припинити свої повноваження. Чому? Оце хороше питання. Зараз я розберусь. Чому, так? Да, ви, напевно, краще. Ви продовжите, я поки пошукаю. Отже, зараз цей законопроект перебуває у Комітеті Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. І на початку, коли тільки зареєстрували, ми в своїй аналітиці піднімали цю тему, казали, що це взагалі не ок, так не має бути, але тоді на часі був... Скажімо так, зовсім інше, мобілізація, всі ці мобілізаційні штуки. І ось цей законопроект, він трошечки відтермінувався. Тепер про нього згадали через те, що він, скажімо так, зашуршав у Комітеті Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. І от Комітет з цієї правоохоронної діяльності минулого тижня його розглянув і, що цікаво, рекомендував до розгляду в сесійній залі Верховної Ради. Про що законопроект? Отже, відеомоніторинг. Ви вірно сказали, тотальний, безперервний огляд, нагляд усього, окрім того, що робиться у вас всередині вашого приватного життя. Ні, там теж, але просто вам про це не скажуть, а потім скажуть, що це було НРСД. Да? Тобто великий брат слідкує за нами. Ага. І що цікаве, це така система відеомоніторингу, яка розпізнає голоса. Це не просто камера, як в супермаркеті буває. Ви зайшли, вас познімали і якби все. Вона розпізнає голоса, вона може записувати ваші розмови і наші розмови. Записувати розмови без санкції суду? Ну, звичайно. Що, в борділі взагалі вже вхламали? Це все в законопроекті. Записувати наші розмови. До речі, Відяник, вибачте, я просто виправлю, хто він такий, щоб ви людям не нагадали. Пам'ятаєте, був величезний скандал у 2019 році, коли оце туловище сиділо в Верховній Раді, обговорювало, як вони будуть прокурорів підбирати і їм рішення. Ну, типа, він перестав бути депутатом через стан здоров'я. Типа, важкий стан здоров'я. Що-то я от прям сумніваюся про його стан здоров'я. Я думаю, що може дядя там просто маякнули, ти там поки не. Вибачте, я просто згадав, хто такий Медяник, цей скандал. Просто цих скандалів стільки навколо цієї шушери було, що вже просто забуваєш, хто там хто. Ну, сорі. Отже, ці камери мають бути із системою розпізнавання облич.
Великий брат слідкує за нами. І китайського виробництва, да, нібось? На рахунок виробництва є підозри, але сказано, до речі, в пояснювальній записці до законопроекту, що це все створюється в тому числі, щоб боротися із російським проградним виробництвом. Ах, вот оно що! Так, і забезпечити, скажімо так, закон і порядок. Ага. Але ми ж розуміємо, що навіть в країнах, де все набагато технологічніше і розвинятіше, чим у нас, це працює не ідеально. До речі, я коли моніторила, дивилася про цей законопроект, бачила в Штатах, був випадок, коли чоловіка затримали через те, що його розпізнала камера відеонагляду, що, мовляв, він украв сумку в якомусь люксовому модному брендовому магазині. Він каже, переночував в поліції, там трошки не така система, ми розуміємо, як в нас, правоохоронних органів. І він прийшов його адвокат, каже, слухайте, ну, він був зовсім в іншому штаті, 20 годин їзди до пункту тут, де він вкрав цю сумку. Тобто, до чого я веду? Що ось такі технологічні штуки, вони дуже небезпечні. І в країні, де технологічні ресурси, скажімо так, не на першому місці, це дуже небезпечно. І, напевно, все ж таки зараз це не на часі. Я думаю, що ми з вами до цього дійдемо. Ну, ми зараз до цього обов'язково дійдемо. Я просто, ну, дозволю собі оціночне судження, з вашого дозволу. Просто, знаєте, це от те, що зараз відбувається. У мене таке враження, знаєте, що деякі люди в керівництві нашої чудової, не знаю, це навіть, ну, вони, на жаль, не керівництві держави, вони, напевно, дуже бояться, що прийдеться відповідати за все, що вони зробили, і тому вони закладають кучу таких пасхалочок на той момент, коли у нас, типа, закінчиться там, типа, війна, і от такі прекрасні речі. Там не було написано, що там боротьба з міжнародним тероризмом, щось, ні? Ну так, чисто по приколу, там така от Алавіті, ні, там було для підтримки сил оборони. Ах, вот оно. Але ми ж розуміємо, що правоохоронні органи — це не всі сили оборони, і якщо там з юридичної точки зору розбиратися, це зовсім інші органи і зовсім інші організації. Якщо мені пам'ять не зраджує, поліція у нас там, ну, я не знаю, там за яким принципом ця бригада лють у них формується, а всі решта просто заброньовані і на фронт не їздять, і не мобілізуються. Тому я щось не поняв, про які сили оборони. Поліція — це у нас вже сили оборони? З якого це біса вони у нас сили оборони стали, мені просто цікаво. Ну, ось такий у нас сколіоз влади, на жаль, працює, і ми це можемо бачити не тільки з цього одного законопроекту. А скажіть, будь ласка, чи так, в цьому законопроекті не прописано, от мене, я, ну, просто коли я бачу такі законопроекти, у мене перше питання: яка сволоч хоче заробити на тому, щоб купити програмне забезпечення, яка сволоч хоче заробити на тому, щоб купити ці камери в 3 рази дорожче у своєї камери і завести їх контрабасом через митницю. І, ну, тобто там не зрозуміло, під кого ця вся ця схемка мутиться одразу, ні? Ну, одразу поки що не зрозуміло, але я думаю, що в процесі, якщо вони будуть голосувати, ми вже можемо навіть по голосуванню зрозуміти, кому це буде вигідно. А він не голосувався, не розглядався правоохоронний тільки комітеті. Так, він комітетом зараз розглядався минулого тижня і пропоновано винести на голосування. Але поки що в порядку денному немає. Ну, голосують за бюджет, трошечки інші. А комітет інші підтримав чи не підтримав? Підтримав. Тобто вони вже встигли комітет, от треш для того, щоб реально... Ну, тобто, друзі, ви ж розумієте, про що йде мова, да? Тобто, який масштаб там вони хочуть повністю по всій території країни, да? Повністю по всій території України, але ж ми розуміємо, що не завжди, коли підтримує комітет, це, ну, у нас такий йде розріз з комітетом, з урядом, тобто не завжди все те, що підтримує комітет, голосується, і все те, що не підтримує комітет, також голосується. Ну, тобто така трошки тавтологія, але в нас така недосконала, на жаль, сьогодні система парламентаризму. Тут мова йде про те, чи там просто слуги народу... Ні, ну, понятно, що якби у них самих голосів ні на що нема, ну, чи підтримує це їх коаліція з ОПЗЖ, там, і так далі. Ну, менше з тим. Добре, а, значить, дуже цікавий момент, і це, звичайно, йде під грифом, що це підтримується Міністерством внутрішніх справ, да? Так, і вся ось ця база даних буде формуватися, і володільцем буде держава в особі Міністерства внутрішніх справ. На яких серверах? Це все буде на серверах Міністерства внутрішніх справ. Але ж ми розуміємо, яке це має бути програмне забезпечення, плюс в законопроекті йдеться срок, який має, протягом якого має зберігатися ось ця вся база даних. 15 років. Тобто ми можемо зрозуміти, які це мають бути потужності. Я не маю ще технічної освіти, там зовсім не дотична до IT-технологій, але я розумію, що це мають бути надпотужності, які зберігають таку кількість людей, такий період. Тобто це шалені гроші.
А де ці гроші брати, не прописано, ні? Клас. Ні, як же я люблю всі ті кити варійовані у чека. Ну, от реально, варійо. Просто от, на що би зараз можна було витратити кошти? А давайте-ка ми, значить, от, мені цікаво, а тільки в Україні, написано, до речі, в законопроєкті, що тільки на території України може зберігатися, в хмарах ні, наприклад? Ну, в хмарних середовищах ніби так. А можна? Зараз так, я не буду говорити точно, я не пам'ятаю, але здається, що можна в хмарних середовищах. Угу. Але що цікаво, в нас чи не кожен раз, ви точно зі мною погодитеся, коли повітряна тривога, що перше публікують? Обов'язково нічого не публікувати, не заливати в соцмережі. І тут такий трошки нонсенс, вся країна буде під ковпаком ось цих відеокамер. Тобто всі будуть бачити в режимі реального часу всі прильоти. Ну, коли я говорю всі, так. А хто матиме доступ? Міністерство внутрішніх справ. Але ми розуміємо, що кіберзахист – це архіважливо, але не завжди він спрацьовує на всі 100%. І якщо народні обранці хочуть це, вони мають розуміти всі ризики, на мою точку зору. Да, звісно, там має бути адекватна система відеоспостереження біля там об'єктів критичної інфраструктури, наприклад. Але це все має бути і відбуватися з погодженням. Люди мають знати, що ведеться відеонагляд. Тобто це все якось має бути розумно прописати. Записувати мову? Тобто вони навіть таке заклали? Так. Що таке взагалі, я не розумію. Це де таке? В Китаї тільки є чи де ще? Між іншим, буквально сьогодні я прочитала новину, що в Південній Кореї вводиться щось подібне, але вона гарантує, ця система, 85% того, що все буде працювати адекватно, що люди будуть розпізнаватися, тобто, що не пройду я, а заарештують мене за злочин когось іншого. Ну, тобто, це ж все права і свободи людини, які тим чи іншим чином цим законопроектом дуже порушуються. Ну, давайте ще, давайте, якщо можна, от, конкретно, скажімо, от, в чому цей законопроект порушує, навіть, може, там, законодавство? Давайте просто хоча б якісь поінти розставимо, щоб люди розуміли, крім моїх там емоцій, в чому тут суть. Дивіться, фактично будуть слідкувати за всіма і всюди. Угу. Тобто, угу. Про якесь приватне життя ні, не чули. Це вже порушення основних прав людини. Ну, не скажу, що вони в громадському будинини. Просторі будуть ставити тільки камери, ні? Скрізь, окрім вашого будинку. Тобто, ну, немає такого чіткого, ось тут буде камера і там буде камера, це буде в парках, це буде біля під'їзду, на станціях громадського транспорту, там, я не знаю, в всіх магазинах, заправочних станціях. Тобто ви на побачення не зможете повезти дівчину, там, коли великий брат не почує, що ви зізнаєтеся в коханні. Тобто це ось досить примітивно, але мені здається, що я змогла пояснити, в чому порушуються наші права як людини. Тут ми не говоримо про права громадянина. Такий законопроект можна буде, якщо його наша прекрасна пародія на Верховну Раду прийняти, ну, по ідеї, в Конституційному суд можна його спорити, і воно порушує Конституцію України. Я правильно розумію? Вже, в принципі, апріорі. Так, порушує. І, до речі, в Європейському Союзі кілька раз намагалися щось подібне вводити, але і Єврокомісія, і Європейський суд з прав людини і громадянина рекомендував таке не робити. Тобто, ніби йдемо в Європу, а ніби крокуємо назад до Китаю. Тобто, в принципі, я правильно розумію, що ця історія, вона багато в чому от просто калькує китайський оцю ту систему соціального рейтингу, де от, і так далі. Я правильно розумію, що це дуже схоже на китайську історію? Так, це дуже схоже. Ми знаємо, що в Китаї, ну, це така часта тема, і в Китаї в багатьох провінціях ось є ці системи відеонагляду. Мало того, ну, їх типу як під пандемію встановлювали, щоб люди не порушували масковий режим, але ж ми знаємо любов Китаю до ось цієї системи поліцейської держави. І ми розуміємо, що нічого з цього хорошого не буде. Ну і крім того, цей законопроект, він не встановлює чітких і обґрунтованих правил. Правил, як ця інформація має зберігатися. Правил, як мають використовуватися дані про особу. Ми тільки знаємо, що будуть підтягуватися дані з демографічного реєстру, з інших реєстрів цифрових, але от як вони будуть оброблятися, що буде далі з ними, цього всього немає. І таке загальне
формулювання в інтересах економічного добробуту і безпеки держави, ну, якось воно не в'яжеться до самого суті законопроекту. Ну, мені просто цікаво, з вашої точки зору, чому цей законопроект прямо зараз з'явився і хто його просуває. Тепер вже, ну, навіть якщо це оціночні судження, але мені цікаво просто ваша точка зору. Мені здається, що тут якась рука Міністерства внутрішніх справ, це однозначно через те, що ми бачимо, де будуть зберігатися дані. І ось я вам на початку розмови говорила, формулювання, що таким чином хочуть узабезпечитися від російського програмного забезпечення, воно якось не просто так з'являється це формулювання. Можливо, є якесь альтернативне програмне забезпечення, яке комусь дуже вигідно буде продати. А хто б це міг бути, от мені цікаво, і хто б міг лобіювати на державному рівні всю цю історію? Опять господин Арахамія, який у нас любитель Китаю, чи ще хто? Тут я не беруся говорити через те, що, ну, на жаль, це може бути будь-хто. Як будь-хто? Це людина достатньо впливова, щоб мати можливість підв'язати ціле міністерство для просування такого лайна. І ще і в, вибачте, комітеті це проголосували уже. Значить, напевно, це ж не якась просто ліва людина, правда? Це вже рівень достатньо серйозний. Так, ну, ми всі пам'ятаємо класичну антиутопію 1984 і, напевно, не варто так робити. Окей, а якщо порівняти, є десь європейських, американських, там, чи ще там в Америці, ще в якихось країнах цивілізованого більш-менш світу, де, ну, от Південну Корею ви сказали, але знову ж таки там треба розбиратися, плюс все одно, коли мені говорять приклади Азії, вибачте, там зовсім інше суспільство, яке звикло, знаєте, жити за принципом великого мурашника, тому я б не порівнював ці приклади, нам вони не підходять, коли там, ой, Сінгапур, то який Сінгапур, друзі, ви хоч подивіться, яка там система, ви перші взвоїте, якщо тут ввести подібні системи, тому я саме про західний світ. Є якісь, от, не знаю, наскільки я знаю, дуже серйозна система відеонагляду, наприклад, є в Великій Британії. Це можна порівняти з англійською системою чи ні? Я вам називала приклад Сполучених Штатів Америки, в них є щось подібне. Але зараз дуже модно, скажімо так, і тенденція співпрацювати із штучним інтелектом. І от в Штатах, і в тій самій Південній Кореї це все робиться на основі штучного інтелекту. Для чого? Вони таким чином відслідковують криміногенні райони, щоб в цих криміногенних районах збільшити патрулювання. Ну, тобто, такий, скажімо так, новітня система якогось патрулювання поліцейського. Але це не тотальна система відеонагляду. Людині важливо, коли вона у безпеці. І в безпеці не тільки там якісь футуристичні, а й внутрішні безпеці. От, наприклад, мені некомфортно було, щоб скрізь були камери. Я не могла винести сміття з квартири, щоб ніхто не побачив це. Мені просто дуже цікаво, от я, вибачте, я цей законопроект не читав, мені дуже цікаво преамбулу було прочитати, тобто обґрунтування необхідності прийняття такого законопроекту. Це дуже цікаво. Що вони там пишуть? Що вокруг одні диверсанти бігають? Ну, типу, так, що військовий стан, воєнний стан в країні, і треба щось робити, треба безпеку людей забезпечувати, вибачте за тавтологію, забезпечувати. Я не вчитель української мови, не вибачайтесь, будь ласка, кажіть, як вам зручно. Це вже в мене, знаєте, професійний, в мене мама вчитель української мови. А, ну, я ж розумію, що... знаєте, десь воно відкладається. Скоро і під камерами будемо ходити, і нормально. Тіпун вам на язик, не дай Бог не запустити. Просто мені дуже цікаво зрозуміти, ну, от цей довбаний комітет, це ж з правоохоронної діяльності, да, в Верховній Раді це все вже. І що, жодних питань не виникло, жодної кнопки зеленої, яка там сиділа до цього законопроекту, що вони таке, от це лайно, вони пропускають навіть зал? А що, до речі, цікаво, а що Верховна Рада, експертне, там, типу, їх там написало, що все нормально, пропускаємо, все нормальненько, класний закон, ніяких проблем? Ось я знайшла якраз цитату. У п'ятницю, 6 вересня, ось чого піднялася вся ця, скажімо Буча. Так, буча, шум. Відбулася робоча зустріч представників Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності та міністра внутрішніх справ пана Ігоря Клименка, під час якої керівництво МВС на практичних прикладах продемонструвало важливість законопроекту. І про це повідомив у Фейсбуці голова комітету Сергій Іонушас.
А, ну це людина, через яке все можливе лайно проходить, яке тільки можливе. Та, ми знаємо цю людину. Тобто відбулася презентація, показали, як це класно, як це має все працювати. І сказали, що ця система попереджує та реагує на адміністративні та кримінальні правопорушення. Тобто, якщо ви там чи я захочемо щось десь поцупити, система відреагує. Штучний інтелект в українському. А там і про штучний інтелект мова йде в цьому законопроекті, чи ні? Ні, в цьому не йде про штучний інтелект. Це я вам навела приклад, як це робиться в Південній Кореї. А у нас, значить, має сидіти оператор якийсь, да, який буде постійно зирити в ці там монітори і, значить, от знайти там і унічтожити, да? Ймовірно, так. Який буде там, знаєте, знаходити обличчя, ну, звичайно ж, всі злочинці, ми ж розуміємо, що вони обличчям світять по всім камерам. Ну, це ж все зрозуміло. До речі, за вашу інформацію, як ви думаєте, є шанси, що його проголосують в залі? Ну, тому що ви правильно сказали, що в комітеті багато лажі бувають, яку можна винести на голосування. Хоча, в принципі, таке лайно, в принципі, до голосування не мало б дійти, але до окей. Ви думаєте, є шанс на те, що це лайно може бути прийнято? Знаєте, якщо буде політична ініціатива, на жаль, так. А політична ініціатива – це ви маєте на увазі Офіс Президента, само собою? Звичайно. А як ви думаєте, чи може до цього мати стосуночок наш дорогий любимий Олег Татаров, який у нас керує правоохоронною системою де-факто? Що вам сказати? Людина, правду, тільки правду. Людина, яка, як виявилося, що таку боротьбу робить із іноземними загарбниками, чеченцями, да. Ага. Так, то все може бути. Клас, ну ви порадували мене. нічого так не очікуєш більше, ніж коли ці прекрасні люди намагаються отримати тих повноважень, яких їм ще повноважень, власне, не вистачає. До речі, а чи є позиція по цьому законопроекту, наприклад, інших наших спецслужб, які тільки МВС? Ні, ще нікого нічого немає, і я підозрюю, що і навряд чи буде через те, що тут всі важелі управління в Міністерство внутрішніх справ, все буде в них, на їхніх серверах. Через те інші, ну, скажімо так, менш зацікавлені. В них свої роботи вистачає, я не думаю, що вони будуть брати якусь активну участь в цьому всьому. Мені просто цікаво, а яка позиція, наприклад, з приводу цього Служби безпеки? Тобто, ж, вибачте, мінти хочуть підмяти під себе весь відеонагляд і так далі. При цьому, наприклад, антиякась там диверсантська робота, тра-та-та, це ж взагалі так якби задача СБУ. Чи ці розказують, що ми тут все камерами накриємо, щоб, значить, ніхто кошельки не крав, да? Так, щоб ніхто там ніде нічого. А як же є диверсант? Тоді що? А ми ж збули. Напевно, будуть в них якісь системи ділитися інформацією, але достеменно поки що з тексту законопроекту невідомо. Значить, ще раз, розробник Медяник головний, чи там ще, які там ще прізвища? От мені просто дуже цікаво, яка... Не будемо поганих слів казати, хто це розробляв. Давайте, це, я відкрию карту законопроекту, і ми якщо з вами... Якщо можна, зачитайте, ну, ті, перші 5 прізвищ, умовно кажучи, ті, хто реально мав. Зараз я відкрию карту законопроекту, і я вам розкажу. Може, там Коля Тищенка пробігав, я не здивуюсь, до речі. Ну, отже, ініціатор Медяник, Павлюк, Кузьміних, Бакумов, Швець, Захарченко і Бужанський. А, і Бужанський. Клас. Ідеально, просто ідеально. Ну, понятно. В общем, це явно справа рук мусоров, вибачте, по-іншому не назвеш, які знайшли потрібних людішечок і через них зайшли з подібним законопроектом. Чудово. Ну, тут дуже цікаво, я обіцяю, я сам тепер пошукаю. Мені просто цікаво, яка сволоч хоче на цьому заробити. Бо ви ж самі прекрасно правильно сказали, які це бабки шалені на камери. Просто так, шалені. Це просто шалені. Я думаю, що будь-хто, хто зіштовхувався, що там в себе вдома встановлював камеру, знають цифри. Угу. А це камери новітні, які мають щитувати обличчя. І ось ця вся система, яка має якимось чином синхронізуватися із реєстрами, можливо, підтягувати інформацію навіть з тієї ж самої дії. Ну, я там не буду говорити, що 100%, але, напевно ж, десь якось щось воно буде. Так, да, з кожним днем все веселіше стає. Мені, в принципі, цікаво, давайте от спробуємо якийсь такий певний баланс знайти, бо, в принципі, по великому рахунку, зараз велике питання стоїть перед цими демократіями, типу, що робити далі, бо проти нас воює тоталітарна держава, я, в першу чергу, Китай, звісно, маю на увазі, бо Росія – це бардак сплошний, а не контроль, як хтось думає, тим не менше. У них теж це поставлено на поток. Які взагалі думки на західному світі, типа Big Brother is watching you, з іншого боку, вибачте, наприклад, в жодній європейській країні не могла би існувати дія,
по тій простій причині, що ніхто би не дозволив існувати подібній структурі, яка збирає стільки даних, будучи настільки дірявою, незрозумілою, без, ну, тобто, це просто взагалі та дія, повторюсь, друзі, це одне великий треш. До речі, великий привіт міністру Федорову, який бреше третій рік про те, що її не ламали. Тепер уже офіційно рішенням американського уряду Пентагону визнано, що дія була зламана 15 січня 2022 року, напередодні вторгнення. Ну, а тим не менше, наша влада бреше. Тому дуже цікаво, в принципі, як ви з точки зору громадського сектору бачите розвиток цієї ситуації. Бо ми ніби тут цифровізуємося, а з іншого боку, повторюсь, у нас є дія, яку, ну, це просто, ну, подарунок долі для будь-якого ворога або того, хто хоче скористатися людиною і її волею. Тому дуже цікава ваша точка зору. Якщо вже ми згадали про міністра Федорова і про дію, ми пам'ятаємо, що міністр Федоров, ще будучи радником Володимира Зеленського, в 2019 році обіцяв, що наступні вибори будуть онлайн. Хір вам. Я вибачаю за французьку. Але дійсно, щоб провести вибори онлайн, ми розуміємо, це не все так просто. По-перше, в наших реаліях це загроза демократії. В будь-яких реаліях. Ну, давайте будемо говорити правду. Не всі зможуть, не всіх є смартфони і не всі зможуть проголосувати в смартфоні. По-друге, безпека даних, от де, повірте, найбільше питання. Можна, знаєте, цю проблему можна вирішити просто, поставити там якийсь там електронний там блок там в кожному відділенні чи там ще десь. Але головне не, там, питання не в тому. Люди, які три роки брешуть про те, що не було зламу дії. Брешуть. Ну, ми можемо побачити яскравий приклад, як спрацювала дія. Я не хейтер дії, але хейтер. Я за факти. Як спрацювала дія на голосуванні на Євробачення? Ніби така, ну, скажімо так, дурничка, да, в наших реаліях, Євробачення. Але дія лягла і вона не витримала. Ну, я не вірю, що просто всі от так масово почали голосувати на Євробачення. Ну, це ж нонсенс. Але щось там пішло не так, і вони з елементарним ніби як не впоралися. Далі ми бачимо, в дії були, і зараз є популярні ось ці онлайн-голосування. Пам'ятаєте, ще до війни... Не беріть ніх участі, моя велика порада до мене, ніколи. Я серйозно кажу, не беріть участі в цьому лейні. Сорі. Ще до війни були, Денис Монастирський за зброю ініціював онлайн-голосування, потім ось це одіозне, коли святкувати Різдво, чи варто змінювати на батьківщині матері герб на тризуб. Ну, ось ці всі речі, вони також відбувалися в дії. Але, ну, це зовсім не те, що вибори. І якщо держава не зможе гарантувати захист даних, не зможе гарантувати те, що людина зможе скористатися своїми, скажімо так, конституційними правами, про яке голосування онлайн ми можемо сьогодні говорити. Це по-перше. По-друге, така пряма демократія, вона небезпечна із юридичної точки зору. Тому що на сьогодні нам потрібний сильний парламент. Нам потрібний парламентаризм, і тільки це зможе нас витягнути з цієї прірви економічної, політичної, де ми є зараз. Той парламент, який в нас є зараз, давайте будемо говорити правду, не справляється. Це пародія на парламент, вибачте, давайте скажемо правду, так. Який давно має піти в утиль, разом з тим, що там немає ні коаліції насправді. Тобто просто зрозумійте, друзі, наприклад, оце лайно, про яке ми з пані Іриною зараз говоримо, буде з величезною долею вірогідності голосуватися голосами ОПЗЖ. Без яких ці клоуни не можуть прийняти нічого. Уже роки так два. Це так, на секундочку, для розуміння всієї класності ситуації. Вибачте. Виконавча влада в нас теж повністю сколіозна. Так її немає, є Офіс Президента. Жодного, так, в нас є Офіс Президента, який на ручному режимі розклав, ну, своїх людей. Будемо так говорити. І ось ця пряма демократія, що таке пряма демократія? Це коли люди без ніяких органів самі керують державою. Угу. Це також в наших реаліях утопія, на жаль. Через те, що я не буду говорити, що там у нас багато несвідомих людей, там багато ватників, багато там, я не знаю, ватники, бандерівці. Ну, це все. Та ні, не просто собі. Багато людей, яким просто пофіг. Але так, у нас є багато людей, яким пофіг. От приходить людина додому, тут ви будете хотіти читати законопроекти після важкого робочого дня? Звичайно, ні. Ну, але це ж наша відповідальність, і треба щось з цим робити. І ось тільки сильний парламент зможе виправити цей сколіоз влади. Але поки в нас вся сфера управління з Банкової йде, про сильний парламент, про сильну виконавчу владу мова не буде йти, на жаль.
Я, до речі, нагадаю, що головними любителями прямої демократії завжди були тоталітарні диктатури. Наприклад, дуже референдуми любили в Радянському Союзі. Дуже референдуми любив Адольф Гітлер, до речі, який прийшов до влади остаточно саме завдяки референдуму і так далі, тому подібне. Тому, вибачте, там, де починаються норми прямої демократії, там закінчується демократія. Я просто так скажу. Так. Уж, сорі. Тому, ну, а те, що Володимир Зеленський хоче демократію вбити, це очевидно з 19-го року. Мені, знаєте, що ще цікаво дуже зрозуміти? Окей, от якщо повертатися до системи відеонагляду там і так далі, з одного боку, ясна справа, що там був цілий вибух цієї всієї історії після оцієї, скажімо так, істерії початку 2000-х з приводу тероризму міжнародного і так далі. А є якісь моменти, коли, ну, скажімо, що обмежує це? Якісь от, ну, от речі, які, от, наприклад, в західному світі хоч трошки якось обмежують, ну, от, бажання цього державного левіафана підім'яти під себе все і контролювати все, тому що ми пам'ятаємо, в Америці є патріотичний акт, але, наскільки я пам'ятаю, купа судових позовів, купа всього, і дуже часто, і він-то не відмінений, цей патріотичний акт, але там є дуже багато обмежень, які насправді все одно не дають державі все-все-все контролювати. Чи вона таки контролює вже все-все-все? О, дуже цікаво. Ну, звісно ж, є певні обмежуючі і стримуючі фактори. Ми говорили за Європейський Союз, і ось є в Європейському Союзі, в законодавстві Європейського Союзу, така преамбула, яка називається «Щодо гармонізації правил штучного інтелекту». І вона говорить, що ось ці системи відеонагляду, системи розпізнавання облич штучного інтелекту є високоризикованими. Тобто, вона їх не забороняє, але наголошує, що ай, ну це ж можуть бути наслідки. Знаєте, все в стилі ось цього європейського законодавства. Тобі ніхто нічого прямо не забороняє, але ось так ніжно говорить, що ай-яй-яй. Ну, мене просто, знаєте, тут цікавить от якісь, ну от, як би сказати, фундаментальні моменти. Тобто, грубо кажучи, де пролягає межа от між відеонаглядом, тобто і правами людини, от із точки зору, може, от ви розумієте, і просто якоїсь практики європейської, тобто от фундаментально, от що не можна робити, чи що можна робити, і, власне кажучи, на що нам орієнтуватися. Бо китайці ж теж розказують, ребят, ну, бачите, у нас тут були уйгури, вони ж терористи. Надо слідкувати, а то прийдуть вам какую-то фудзянь там і все підірвуть. Давайте будемо слідкувати, а то як би чого не вийшло. І що, вони ж зробили в себе в провінції повністю систему відеонагляду. Так, да, в Сіньцзяні. Якраз у уйгурів, так. Для чого? Щоб їх відслідковувати. Власне. І там взагалі ж творився хаос, зупиняли машини, людей просто виводили на вулицю, це не хаос, перевіряли. Організовані геноциди, депортація цілого народу. Взагалі-то, я би так сказав. Ну, отже, якщо ми говоримо про цей запропонований законопроект, про який, власне, йде ця й мова, звичайно, він потребує ґрунтовного доопрацювання. Якщо навіть його надумають, не дай Бог, прийняти, він має бути прийнятий точно не в такій формі. Через те, що сьогодні він надмірно порушує і права людини, і непропорційне втручання держави в життя, в приватне життя людини. От що це означає? Давайте спробуємо конкретики. Тобто, грубо кажучи, треба визначити, де треба ставити камери, де ні, чи як? Треба, якщо вже держава надумає. Ну, вона думає, це понятно, що вона думає, 100% думає. Буде логічно, що якщо камери, вони будуть, наприклад, біля виходу з метрополітену чи на громадських зупинках. Так вони але так там цьому, стоять давно вже. Але при цьому, ну не скрізь, але при цьому має обов'язково бути, можливо, не на всіх. Ну, так, камон, спорим, що в Києві стоїть? Ну, я ні, не буду з вами спорити. Повірте, я знаю, що стоять. Я знаю, точно на Скляному мосту в нас є, але от в таких на громадських зупинках, але при цьому обов'язково треба попереджувати. Тобто має бути знак, що увага, камера, щоб людина розуміла, що ось є камера, і вона для того, щоб, наприклад, в тебе там дійсно, якщо ви хочете попередити якусь криміногенну ситуацію, щоб не витягнули гаманець із сумки. Чувак, тут не витягай, карманів, трошечки далі, прийди, там витягай. Подивиться, що ага, тут камера, і може він задумається, такий, ай, ну ладно, я не буду сьогодні тут витягувати, проїду дві зупинки і витягну. Тобто перше, хоча б де розташовувати, які принципи розташування подібних камер, я правильно розумів? Так, принципи розташування і попередження. Ну, це також важливо. Так, людина хорошо. Має знати, людина має бути попереджена. Окей, ще що? От прямо те, що ви вважаєте найкричущим, яке треба прямо жорстко педалювати в цій історії? Найкричуще – це доступ до бази даних.
людини, про людину. Тобто мається на увазі, от є відеоматеріал, хто має доступ до цієї бази? Хто має доступ і що саме потрапляє, тобто це ж має бути синхронізована історія. З камер відеонагляду, от звідки вони будуть розпізнають обличчя, дізнаються, що це от саме цей чувак. Бо відеоматеріал, там є програма відповідна, так, програма, з базою даних яка підружених. Так, програма, яка витягується з якогось іншого реєстру. Воно все має бути синхронізовано, законно і супер там забезпечення має бути кібернетичне від шахрайства, від зламів, від цього всього. Ну це так, якщо в ідеальній історії. І... Ну, там, напевно, в цьому законі ж написано, що там все, треба захистити, це таке. Мені просто цікаво, тобто мається на увазі, що ця база даних, по ідеї, відео має мати доступ до всіх інших реєстрів, чи як? В законі сьогодні так, що вона синхронізується з іншими реєстрами. Усіма, це... от прям всі, які є. І оберігом, до речі, де воєнним, так? Прописано демографічно, не за оберіг не написано, але там та інші. І, можливо, звісно, це і є оберіг. Через те, що оберіг, він же ж трошечки там інша система, через те, що він здається, як і всі наші реєстри не у вільному доступі, але там здається трошечки якась специфічна штука, я не буду власти, тільки, я не знаєте, знаю. Що не дає мені спокою? От ці виплатки, вибачте, по-іншому називаєш, голосують за такий закон в своєму довбаному комітеті. Але ж в Верховній Раді є там експертна комісія, як вона там називається, яка там науково... Науково-дослідна. Що, а що вони написали? Все нормально? Ну, ще немає експертного висновку. А, я поняв. Ще немає. Це ж тільки була велика презентація, прийшов міністр, ну, показав, як сідаєте, зелене, дивіться, вся класно, все, робить, воно буде працювати, ну, все буде можити і все буде зашибити. Але ж перед тим, як воно має бути винесене умовно на голосування спікером, має ж бути висновок оцієї експертної науки, як вона там називається, цієї комісії Верховної Ради. Там має бути і правовий висновок, от, і лінгвістичний висновок, так. І висновок комітету відповідного, антикорупційний висновок, тобто їх там не один. Тобто, ну, ще поки, слава Богу, мова не йде про винесення немає, в зал. Ще нічого немає, офіційно воно зараз перебуває на розгляді в комітеті. Тобто комітет з цим всім вариться, товчеться, дивиться презентації, кажуть ок, не ок, а далі... Ой, ні, я, звісно, розумію, що хтось зараз скаже, що ми можемо тут з пані Іриною рановато наводимо хай, але, друзі, ви просто згадайте, скільки було подібних ініціатив за останні 5 років. Скільки разів, і поки ж воно в останній момент ти не починаєш кричати, ці тупі потвори його тягнуть, і вони проголосують. Тому що більшість з них – це реально просто ноунейми, які взагалі головою не думають, повірте. От реально не думають, їм просто пофіг, їм скажуть, що дядя, іди голосуй, ну, натисни кнопку. Воно ж навіть дебіл не подумає, за що ти тиснеш кнопку насправді, а потім, ой, це ж не я, ми ж того не робили, ой, це ж, ви розумієте, скільки таких випадків було вже з цією історією. Я з вами абсолютно погоджуюся, причому ця історія ж тягнеться з кінця лютого. З кінця лютого вона тільки ось середина вересня вистрілила. Тобто люди навіть не знали в більшості, що ось така, вибачте, фігня перебуває на розгляді. А чувак, короче, вниз і слиняв. Ідеальна зразу... історія, вообще просто ідеальна. Розумієте, як це виглядає? Грибіться. Тобто чувак вносить закон, який просто ставить раком всю країну і каже, ну все, спасибо, я пішов, у мене проблеми зі здоров'ям. Клас. От, ні, просто ви знаєте, це прям ідеальний кейс законотворчості з партії «Слуга народу». Це просто ідеально. Ще й слінять. Клас. А, ну, скажіть, будь ласка, а чи є якісь правила, от знову ж таки, ну от ви кажете, що от в Америці є такі приколи, да, що вони там визначають і так далі. А там є якісь обмеження, тобто, ну, теж по правам людини, щось таке. Мені просто цікаво, в принципі, як світ збирається з цією всією цифровою історією далі жити. Бо ми ж так дуже легко теж можемо під гаслом безпеки опинитися в тому самому Китаї, тільки з демократичними лозунгами. Ну, дивіться, я ж вам розповідала кейс Америки, так, в розрізі того, що чувак вкрав сумку де? В магазині. Тобто в магазині ця камера була. Тобто ми робимо висновок, що в магазині людина була попереджена, що є камера. А ми говоримо з вами про тотальний відеонагляд. Тобто, ніде немає. Ні, такого, ну, є в провінції в Китаї. Ні, ну це ми взагалі не беремо. Китай, ти ясно. Є досить популярні ось ці системи з розпізнаваннями облич в аеропортах. Вони є, так, вони є, вони дуже багатьох аеропортах, особливо в Азії. І, ну, там це ок, в принципі. Це ок, тут жодних питань. Це нормально, це ок. Оце такий класичний приклад. Це безпека, це авіабезпека, аеропорти, залізничні станції, там автобусні станції. Це ок, це нормально. Тобто в місцях, грубо кажучи, логістичні, там, де дійсно треба контролювати там транспортні потоки. Але там не умовно там в парку партизанської слави поставити під кожний пеньок по камері. Кущик. Кущик.
Бідні собачки покакати негде будуть, щоб її там товариш майор не бачив. Мені просто цікаво. Представте просто, скільки це треба буде камер, скільки треба буде людей, щоб за ними дивилися, щоб забезпечували їхній технічний стан. Скільки вкрасти на цьому можна, от мене цікавить, ви розумієте? Не зробити і 5% насправді, але вкрасти, як будто вони реально всю країну обставили цими камерами. Можна ж, ну, хочете вже, окей, зробіть на залізничному вокзалі, так? Це, там там принципі... є відеокамери, на 100%. От, я просто нещодавно, коли їхав, я звернув увагу, там тільки на центральному залі 5 камер, точно. Ну, можливо, от раз, вони два, просто три, чотири, звичайні 5. Камери, а не, знаєте, там, що нас сканірують і дивляться, там, слухають, про що ми говоримо. Але з іншого боку, ну, під кожним кущиком це ненормальна історія. А от саме як вони звук, я оце взагалі не розумію. А таке прецеденти є десь в західному світі, щоб саме звук ще знімали? Відеозображення, ладно, саме звук. За західний світ не знаю. Знаю точно, що це є в Китаї. Хрініть. А як це? Це ж якої якості камери мають бути, щоб вони знімали звук, і ще це можна було якось оцифрувати? Це я просто навіть технічно не зовсім розумію, як це можливо. Ось до чого я вам і веду, і які кошти будуть на це все потрачені. У воюючій країні. Да. І тут як не згадати, як товариша Рахамія Корнієнка казали, що нам треба переймати досвід комуністичної партії Китаю. Ми бачимо, як офіс президента у нас і Зеленський розказує, що ну як же ж Китай нас не пойме. Вразні, що вони дуже хочуть з ним домовитись. Може, Китай їм пообіцяв, що він їм продасть вся історія по дешовочці. Може, ми чогось не знаємо. Добре, а от з вашої точки зору, знову ж таки, це вже так просто в плані оцінок, я так розумію, що оцю от історію з просуванням цього стеження за людьми вже ніяким чином не зупинити і обмежити, і навряд чи чим вийде. Чи вийде? Бо в Європі, я бачу, стараються насправді конфіденційність інформації. Чому я кажу про дію? Там не може бути дії, бо це порушення всіх можливих історій про конфіденційність інформації. Тут мені цікаво. О, до речі, як ви думаєте, коли ми будемо зараз євроінтегруватися посилено, дія як? Вона входить в європейську систему? З точки зору... ви от в мене зняли мою відповідь із язика, скажімо так. Я думаю, що в євроінтеграційних процесах ось саме ця історія з цифровізацією буде дещо суттєво переглянута. Ми знаємо, що в Естонії є ось ця вся цифрова держава і держава в смартфоні. Там теж є щось подібне, але... Естонія, манюсіка країна, де 1 400 000 людей. Вона набагато менша, так. Вона як Вінницька область, напевно, може трошечки вона більше. Як один київський район, я б сказав. Дивіться, у нас 1 400 000 живе, там 1 400 000 людей, 1 200 000 навіть. Ну, тобто живе. Це, де менше людей, ми розуміємо, що їх набагато легше контролювати і дивитися, що там і як. І в євроінтеграційних процесах, можливо, буде переглянуто конкретно і в частині саме захисту інформації. Тобто, що це означає? Що нам скажуть, ребят, хочете в Європу, нахрен знесіть дію? Забудьте взагалі про існування? Там, я не знаю, можливо, краще її захистіть, можливо, там якісь краще зробіть систему там якихось стримань противаг від кібератак. А вони вам скажуть, як говорить Федоров, так це ж ми ніякі дані не збираємо, це ж дзеркало, воно просто підтягає другі реєстри. Ну, може так говорять, коли ти їм кажеш, ребят, мені оборзили. Я не знаю, чи ви зіштовхувалися, але вже, щоб придбати на квитки, на потяг, якщо ви там їдете не по Україні, а за кордон, напевно, ви ще не мали ніяких відряджень, потрібно через тільки через дію підпис. Я чоловік, вибачте. Ну, можливо, я тобою поправилася, що, можливо, ви не мали відряджень. Я буквально сьогодні хотіла купити квиток, мені треба було. І тільки за допомогою дії. Тобто, це ж просто примус якийсь вже. Так, але ж дія-підпис... Ну, чесно, не користуйтесь там... дієпідписом, пожалуйста, друзі, а ніколи. А як по-іншому купити квиток? Ніяк. Це вони таким чином, типу, від перекупів. А в касі на вокзалі? В касі на вокзалі, ну, мені здається, що це там супершалені черги, і, ага, знаєте, ну, нереально, також так. Нереально, не всі зможуть поїхати на вокзал в Київ купити квитки, чи там з якогось маленького міста онлайн. Це було набагато зручніше, ти собі вбив карточку і купив квиток. А дієпідпис ж як працює? Світло трошечки не так падає, воно вже вас не впізнає. Про які камери, відеоспостереження і відеонагляду з розпізнаванням облич ми можемо говорити, якщо мій смартфон при неправильному градусі світла мене не впізнає. Ну і зараз дія-підпис насправді інтегрується багато в які процеси. Це і театр, елементарно. Щоб купити квитки на Конотопську відьму, яка зараз супермодна, розкручена, треба тільки через дію-підпис інтегруватися. Ну,
ніби така зовсім дрібничка, але ось так. Або йди там в каси, виставиш шалені черги, і причому ти там нічого не купиш, бо а тільки залітаєш. А ви хочете в суд подати на Міністерство цифрової трансформації, от як ГО, яке займається захистом, ну, ви ж займаєтеся цією історією, я не жартую. Це ж тупо прямий примус. Це порушення, знову ж таки. Ну, ми не, це не зовсім наша історія, захист прав. Це, скажімо так, зовсім не наша історія. Ми аналітичний центр, ми аналізуємо і розповідаємо про законодавство. І кажемо, от, що ок, що не ок. Коли ми побачили, що закон про відеонагляд – це не ок, ми це почали там трубити в своїх дайджестах, в своїх продуктах. Але я ж знову говорю, що вектор тоді був на мобілізацію. Всі говорили, приймуть закон про мобілізацію, не приймуть. Це неслось, а інформація як? Інформаційний простір. Щось підхопили, роздувається, а все інше десь там на задворках. Так і цей закон попав на задворки. І тепер, коли, скажімо так, вистрілило це все, ми, ну, знаєте, така непопулярна фраза, а ми ж казали. Ну, просто я від себе, друзі, додам, моя величезна порада, не користуйтесь дієпідписом ніде і ніколи, якщо ви не хочете, щоб у вас вкрали дані, щоб у вас зламали і так далі, бо це абсолютно незахищене лайно, в результаті якого ви можете стати жертвою будь-чого і будь-кого, ніколи і ні за яких умов. Якщо електронний підпис, тільки Bank ID. Тільки Bank ID від, ну, від банка, яким, з яким ви працюєте. Нікакої дії. Ну, це моя величезна порада. І знесіть її нахрен зі свого телефона. Це теж моя велика порада. Бо ніхто не знає до кінця, що саме робить дія з вашим телефоном. Код, опублікований Федором, це брехня, це не код. Нагадую, що в написанні дії брала участь компанія з білорусько-російськими коренями. Ну так, на секундочку. Я можу багато накидати з цього приводу. Ну так, щоб підсумувати. То що, виходить порада для того, щоб за вами слідкували, треба викинути смартфон і користуватися тільки Nokia 3200, да? Звичайно, ні, ми ж це не можемо зробити. Чому? Просто, щоб ну, ви ж розумієте, що в сучасному світі, ну, це неможливо, на це жаль. Путіну розкажіть, він по роздруківочках живе. Ну, я не хочу до нього навіть рівнятися. Я жартую. Не дай Боже. Моя порада – споживати все, що до нас доходить, всю інформацію, думати, споживати якісно, аналізувати. І не клікати бездумно ні на що. Не сунути носа туди, куди не потрібно. В плані там ніякі авторизації, ніякі які підозрілі ці всякі штуки, краще їх уникати через те, що великий брат за нами слідкує. До речі, цікаво, я просто вже цією дією давно не користуюсь, то там досі треба от ця фотка, щоб воно морду тобі там впізнавало, да? Ну, я вам розказала кейс свій сьогоднішній. Жесть. Я хвилин 15 свого життя потратила на те, щоб купити квиток за свої кошти. Мені, щоб купити квиток на міжнародне перевезення, з однієї сторони, типу, вони це говорять, щоб перекупи не скупляли і не робили. Але я купила квиток собі і своїй подрузі, тобто, ну, умовно кажучи, я той самий можу вважатися перекупом, бо я купила ще комусь квиток. Бачите, наша програма набуває ознак сенсаційності. Юрист-аналітик зізнається в правопорушенні в прямому ефірі. Перекуп. Ні, ну я жартую, звичайно, але... Можете коротше, звертатися, куплю вам квитки в дії. Дякую. А можна я якось без дії, чесно? У мене просто, якщо є можливість нею не користуватися, я її стараюсь ніколи не користуватися. І вам не раджу, бо все, до чого доходять руки людей, типу господина Федорова, ну це ваш ризик, друзі. Я просто нагадую. Ще раз, я нагадую, що тепер згідно офіційних даних американського уряду, підтверджений злам дії, ці люди 3 роки брешуть нам в обличчя, що цього зламу не було. Крапка. Як можна після цього вірити хоч в одне слово, яке несеться від цих людей? Кстати, а позиції Міністерства трансформації по цьому закону ще нема? Немає, ще нічого немає. Напевно, вони дуже за, я думаю. Тільки щоб через дію це оброблялося. Ми будемо слідкувати. В будь-якому разі ми будемо в Центрі спільних дій слідкувати, відслідковувати історію. І якщо буде якесь продовження, ми будемо стукати. І я надіюся, що будемо почуті. Ну, дай Боже, нашому теляті вовка з'їсти. Дякую вам дуже за розмову. Це була пані Ірина Корзункова, юрист-аналітик ГО «Центр спільних дій». Ну, от чудова, прекрасна нова ініціатива від нашої прекрасної нової влади, якою, сподіваюся, вас теж дуже щасливить, друзі. Бо, ну, нема у нас більше важливих речей, окрім як, щоб за вами слідкували, навіть коли ви вийшли там, не знаю, як ви сказали правильно, мусорне відро винести. Дякую за увагу, побачимось, почуємось.